Всім привіт! Вітаю вас на каналі Кінореальність. Сьогодні у відео буде добірка нових фільмів, які вже вийшли онлайн в хорошій якості. Буду вдячна за лайк і підписку. Приємного перегляду. Кузня. Це американська драма режисера Алекса Кендріка. Сюжет фільму розповідає історію 19-річного хлопця Ісаї Врайта, який після школи не має чіткого плану на майбутнє. Він проводить дні за відеоіграми та баскетболом, не задумуючись про життєві цілі. Під тиском своєї матері Синтії Ісая влаштовується працювати у фітнес-клуб, де знайомиться з власником Джошуа Муром, який стає наставником для хлопця, допомагаючи йому знайти віру, зрозуміти свої справжні здібності та визначити життєвий шлях. Їхня взаємодія змінює життя Ісаї і надихає оточуючих. Фільм досліджує теми віри, наставництва та духовного зростання, показуючи глибоку і теплу історію. У польоті. Це американський трилер, у якому зіграли Тіфані Сміт, Марія Рассел і Крісто Фернандес. В центрі сюжету Клер, яка після важкого року вирішує здійснити подорож до Парижа, щоб відновити своє життя. Напередодні поїздки вона знайомиться з привабливим незнайомцем на ім'я Марко. Наступного ж ранку Клер прокидається на борту літака без жодних спогадів про те, як вона там опинилася. Ситуація ускладнюється, коли вона отримує записку з попередженням про загрозу на борту, яка може бути спрямована проти неї. Фільм досліджує теми довіри, виживання та боротьби з невідомим у замкнутому просторі. Смертельний клуб дружин. Це канадський драматичний трилер, сюжет якого розгортається навколо Аніти Джексон, котра разом із чоловіком Джеком та прийомною донькою Джилі переїжджає до елітного району. Незабаром Аніту запрошують приєднатися до місцевого клубу дружин, і її життя наповнюється розкішними вечірками та зустрічами. Однак вона помічає дивні події та надмірну зацікавленість членів клубу її донькою. Дізнавшись про загадкову смерть колишньої учасниці клубу, головна героїня починає підозрювати, що за фасадом ідеального співтовариства приховуються темні таємниці. Вона вирішує розкрити правду, ризикуючи власною безпекою. Марія. Це біографічна драма з Анджеліною Джолі в головній ролі, присвячена останнім дням життя оперної співачки Марії Каллас. Кінострічка також є заключною частиною трилогії біографічних фільмів про визначних жінок режисера Пабло Ларраїні. Перша і друга частина розповідають про Жаклін Кеннеді і принцесу Діану відповідно. Події розгортаються в Парижі 70-х років і зображають останній тиждень життя головної героїні, її боротьбу з хворобою, залежністю від ліків та емоційні негаразди, пов'язані із згасанням блискучої співочої кар'єри. Порядок. Це канадський бойовик-трилер, знятий на основі реальних подій, який досліджує теми екстремізму, расизму та боротьби за справедливість у складних моральних обставинах. Головні ролі виконали Джуд Лоу, Ніколас Голд і Тай Шерідан. Події розгортаються у 83-му році на північному заході Сполучених Штатів. Серія зухвалих пограбувань банків та інкасаторських машин викликає паніку серед населення та збентеження правоохоронців. Агент ФБР Террі підозрює, що за цими злочинами стоїть терористична група, яка використовує награбоване для фінансування збройного повстання проти уряду країни. Розслідування приводить Террі до лідера неонацистської організації. Зі збільшенням кількості нападів напруга між агентом та терористами зростає, що призводить до кривавого протистояння. Злодії 2. Пантера. Це кримінальний трилер, який є продовженням одноіменного фільму 2018 року. В головних ролях Джерард Батлер та Оші Джексон. За сюжетом, коли досвідчена банда злочинців готується пограбувати найбільшу в світі біржу діамантів, до справи повертається відомий начальник поліції на прізвисько Великий Нік. Готовий до нових пригод, чоловік змушений зіштовхнутися з головою місцевої кримінальної мафії, аби врятувати беззахисних жертв, котрі опинилися в пасті страшного ворога. Бліц. Це історична військова драма від Apple TV із Сіршою Ронан в головній ролі. Дія фільму розгортається під час Другої світової війни в Лондоні, показуючи жахливі переживання цивільного населення під час безперервних бомбардувань. В центрі історії рішуча матір Рита, яка відправляє свого маленького сина Джорджа в сільську місцевість у пошуках безпеки. Однак Джордж тікає із потяга і вирушає в небезпечну подорож назад до Лондона. В цей час Рита стикається з власними труднощами, балансуючи між роботою на фабриці та волонтерством, відчайдушно шукаючи свого зниклого сина.
Фільм гостро досліджує теми мужності, родинних зв'язків та суворих реалій життя у воєнний час. Нестримний. Це біографічна спортивна драма, котра знята на основі одноіменної книги 2012 року. В центрі історії Ентоні – простий хлопець, який народився з однією ногою. Маючи шалену силу волі та бажання досягнути великої мети, він став чемпіоном із боротьби на національному чемпіонаті штату Аризона. Незважаючи на суспільні упередження та фізичні проблеми, він зміг довести, що кожен може досягти великих висот, якщо докладатиме для цього всіх можливих зусиль. Суботній вечір. Це біографічна комедійна драма про закулісся створення легендарного шоу телекомпанії NBC під назвою «Суботній вечір». За сюжетом, у 75-му році молодий продюсер Лорн Майклс стикається з безліччю викликів, серед яких творчі суперечки, технічні збої та тиск з боку керівництва телеканалу. Незважаючи на хаос і напружену атмосферу, команда талановитих коміків і сценаристів об'єднується, щоб створити шоу, яке згодом стане культурним феноменом. Цей фільм вдало відтворює атмосферу телевізійного виробництва 70-х, поєднуючи гумор і драму. Моя скажена сімейка. Це романтична драма про інструкторку з йоги на ім'я Ен, яка прагне досягти внутрішнього спокою, незважаючи на хаос у її житті. Особливо складними є стосунки з сестрою Кліо, яка бореться з залежністю. Ен намагається допомогти їй, але це лише ускладнює ситуацію. У пошуках підтримки вона звертається до своїх друзів, які знайомлять її з розлученим батьком Стівом, котрий виховує 7-річну доньку. З часом дівчинка починає ревнувати батька до нової подруги і намагається зруйнувати їхні стосунки. Головна героїня опиняється перед складним вибором – відпустити, зберігаючи власний спокій, чи продовжувати стосунки зі Стівом, незважаючи ні на що. Мисливиця за часом. Це британська історична науково-фантастична романтична комедія. Сюжет розповідає про Агнес, яка закохується в неправильного чоловіка, після чого перероджується і знову повторює ту саму помилку. Її подорож охоплює різні епохи та місця – від 17 століття у Західній Шотландії, через сільську місцевість Англії 18 століття, Манхеттен 80-х та наш час. У кожному житті дівчина стикається з новими викликами та комічними ситуаціями, намагаючись знайти справжнє кохання, але постійно повторює ті самі помилки, що призводять до її передчасної смерті та нового переродження. Фільм досліджує теми карми, долі та невиправних помилок, підкреслюючи, як важливо вчитися на власному досвіді, щоб уникнути повторення минулих помилок. Діді. Це новий фільм в жанрі комедійна драма, який розповідає про 13-річного Крістофера Вана, тайвансько-американського підлітка, що живе в передмісті Каліфорнії у 2008 році. На порозі старшої школи Кріс стикається з викликами підліткового віку, намагаючись знайти своє місце у світі. Він захоплюється скейтбордингом та досліджує ранні соціальні мережі, такі як MySpace, прагнучи вписатися в нове оточення. Фільм досліджує теми ідентичності та сімейних стосунків, показуючи, як Кріс долає труднощі підліткового віку. Банк Дейва 2. Це британська комедійна драма від Netflix, заснована на реальних подіях і є продовженням фільму про мільйонера Дейва Фішвіка. За сюжетом, після успішного створення першого за 150 років громадського банку у Великій Британії, Дейв стикається з новим викликом – боротьбою проти компаній, що надають позики до зарплати. Обурений такими практиками, він вирішує протистояти цим фінансовим установам, які наживаються на вразливих верствах населення. До його боротьби приєднується американська журналістка Джесіка. Разом вони прагнуть викрити та зупинити хижацькі методи кредитування, ризикуючи власною безпекою та репутацією. Календарний вбивця. Це німецький трилер, знятий за мотивами одноіменного роману письменника Себастьяна Фіцека. В центрі сюжету молода жінка на ім'я Клара, яка постає перед надзвичайно страшним вибором. Вона приречена загинути, якщо не наважиться вбити свого коханого чоловіка. Несподівано для себе оператор служби підтримки на ім'я Жуль виявляється втягнутим в цю смертельну гру, коли відповідає на дзвінок від Клари. Вона заявляє, що сьогодні вночі стане жертвою вбивці, якщо не виконає його вимогу. Тепер Жуль єдиний, хто має шанс врятувати головних героїв. Знову в дії. Це новий комедійний бойовик від Netflix з Камерон Діас та Джеймсом Фоксом в головних ролях.
В центрі сюжету подружжя Емілі та Мет, які є колишніми агентами ЦРУ. Вони залишають службу, щоб створити родину та вести спокійне життя. Проте їхнє минуле і таємні особистості раптово розкриваються. Виникає смертельна загроза, що ставить під удар життя і безпеку їхніх дітей. Емілі та Мет змушені повернутися до світу шпигунства, аби знайти винних та захистити свою сім'ю.